всем. Там раньше дорога была вот так вот еще, понял? Сюда поворачивала. Тут дачки были. Взагалі, українська відеозапис, йо-моє, москальською відотною мовою. Фу, фу, треба тепер мити ротика. Милом. З милом і... З антисептиком. І не знаю, спирта налити і підпалити. Короче, в ебенях встретились з Денисом. Просто, вообще, в такому місці рандомному, що я просто був в шокі. Ну що ж, вот так буває. Ми зараз знаходимося на уже розібраному мосту, одноколейному. Я тут никогда не был, даже издалека его не видел. А я тут по малолетке пызды в готов. Вот так, вот так. Уже там яблоня стоит. Что там, все дорога была. Ой, какая яблоня. Красота. И там биле той яблони нас чуть не приняли менты. Смотри, чтоб нас сейчас не приняли военные. Если тебя менты тогда не приняли, то у тебя есть другой вариант сейчас. Вот, а тут мост, все. Ребята, это вообще-то вот, какой сегодня, 8 или 9 апреля? Да. Смотрите, как мы выглядим. Эротично. В начале апреля ничего так, да? Ага. Ладно. С лишним весом. Ну, конечно, уже 40 лет. Уже 81 на двоих. Пойдем дальше по полю. Наверное. А пахнет як. Да. Пахне, конечно. Оце аж 41 раз уже так пахне. Налево чи направо? Налево. Я не знаю почему, но налево. Я не знаю. Ми прийшли звідти, можна туди, можна туди. Недолго, да? Недолго ми їхали. Короче, моє налево как-то просрало, судя по всему. Давай спробуємо нам поставити. Давай. А тут було гарно, тут дорога така хуже. Ну, взагалі, чудово було. Ага. Ну, а похоже, знаешь, как на разрушенный забор, как на Голковке. Смотри, если что, я знаю, где можно шлакоблоком разжиться. И кирпича даже немного знаю, где взять. Хирургий. Да? Поэтому он до сих пор здесь. Так, смотри, там осторожно, наверное, забор тебе помешает сейчас. Нет, он кому-то уже мешал, а его уже здесь из-за этого нет. Да, да. Не надо там гавкать, у мене є, якщо що, оранжевенький балон. Утібузіцьки, така худесенька. Диви, зломишся. Ой, як пахне, а? Денис! О, дивись, хтось щось знайшов. Я думаю, що тут копали. Вельчик, як стара арба, скрипить. Не, мой. А у меня Брукс немножечко уже начал гулять. Я же его сломал. О, слушай, а тут дорога взагалі. Нема, да? Нема. Але там була стежка вгору. Ну це все була стежка, бачиш, ну все як, мабуть, заморозки було, воно попадало. Тоді нам, мабуть, наліво треба, да? Тут зараз вже направо. Да. Це ти маєш на увазі сюди десь? Чи далі направо? Бо сюди ми, мабуть, не проїдемо нікуди. Ні, мені здається, проїдем. Проїдем? Давай. Ут, ут, ут. Ну, звісно. А ось і стежка. Такі тут єбіня, ужас. А тут взагалі пахощі, пахощі. Клас. І прохолодніше. Оце стежка на отой замінована мені. Оця? Так.
Бачиш, що тут все розвалене? Оце тут хутор був. Він десь, ну, до 15-го, до 16-го року точно був. Тому що ми готували залізну сотню, тут ще від собак бігали. Чи їздили? Тут господарство було, коні, кури, кози, свині, блін. А бачиш, що за нього зробили? Зараз подивимося ближче. На цей тлен. А ліворуч, до речі, був сад. Я малий сюди ходив ще яблуки. О, тут не яблуки, тут були груші. Так, груші були, абрикоси були. Ну, вже десь яблуки. А тепер тут нічого немає. Що? Так, да, підемо подивимося. Зараз я припаркуюсь. Я думаю, якщо я тут паркануся, ніхто не зібі, як ти думаєш? Тут сильно трафік? Та тут великий. Трафік. Ну, ходімо. Тут трафік. Ну його нафіг. А та нівка стара, дивись, ще глиняна, йомаю, скільки ще їй років? Треба дивитись під ноги. Це стара чепіріця, яка дасть, ну, ні, фору. Ні, це радянська. Я думаю, її за радянські часи перекрили цей, да? О, тут теж є де ноги зламати. А тут хтось капунькав, мабуть. Але у мене є гарний ветеринар зараз. Якщо що по блату. Щеплені від сказу? Ні, собери ногу, я буду м'яукати просто. Так, дивись, що написано російською. Здесь не ради. Не ради. Ну ми ж не будемо запитувати нікого. Ну, будинок старий, ще мазанка, ще, блін, це прикинь, скільки він років тут стояв. Якийсь умник. Та ні, я думаю, тут зі східного просто ходили сюди, записали. Да, мазанка. Я думаю, як хутор закинули, тут періодично було шпілі-вілі устраювало. Я б так робив. О, май. О. Так би не було. А може я і не проти. Бач? А це вже розібрали. Розібрали, так. Підемо туди ще подивимося і будемо їхати далі. Це ж тут, я пам'ятаєш, тобі казав, хазяйство буде, як? Угу. Українське буде. Господарство. Господарство. І оце так, дивися в яму, дивися, подивись, дивися. Не знаю, я дивлюсь, щоб ніхто не збив велики. Щоб тут якийсь богатий Вейрон зараз не проїхав. З низьким клієнтом. Так, да, на швидкості так, 300-400. До речі, цей погляд. О, ходімо, у мене якраз є чим засвітити. Так. О, тут навіть він завертає. Ну, думаю, ми не спустимося. З боку можемо подивитися. Так, все, так. Ні, він не завертає, його даху немає. Угу. Просто немає даху. Схоже на крест, диви. Тут були москалі. Я вже приготував, думав, зараз як почну світити, в око собі засвіти. Ну, а тут, бач, хліб чи щось таке було. Хорошо стоїть, якщо не змогли розібрати. Диви. Або не хліб. Будна хліб, не так. Обережно. Це може бути щось гниле. Або гівно. Як отой кабанчик, що ми на дорозі зустріли. Диви, тут майже новий асфальт є. Ну, бач, хтось працює. Не залишає надій вивезти. Такий скарб. Що ви бачите? Я бачу скарб. Ось тут нам точно не раді. Там ще норм. Все, поїхали далі. Ну, зараз на кладовище виїдемо. Каєв. Якщо дубов, то обов'язково цвинтар. Під шабаш. Я скажу так, під шабаш у кожного з нас буде цвинтар. Так. Можна мені якийсь красивий? Тебе взагалі. Я навіть убрав, знаєш, який я хочу? От той, що наполовину вже затоплений. А? Пам'ятаєш? Колозарічно. Так, да, мені подобається. Так, і туди ближче до води. Будеш активним трохом, так? А зробіть мені ще крест на понтонах. Я ще й буду плавати отак. Там поставку. І щоб стояв монітор всіпогодник, якесь слайд-шоу там. Найкраще.
Гаразд, гаразд. Все. Бачите, це центральний міський цилиндр. Оце прямо тут був сад. І ми ходили тут груші. Крали. Та й з тої сторони. Там, по-моєму, абрикоси були, а тут груші, якщо я не помиляюся. Ну, я скажу, було смачно. 90-ті роки, це знаєш, грати немає, що. Посадку Долгинця тут пішов, грибочки назбирав, сад пішов, яблочок, грушек, абрикосов. Так і жити можна. Було. Було. Ми з Денисом вриваємося в закат. Чи в захід. Куди ми там вриваємося? Ой. Давай, Денис, сейчас на кольцо заїдемо і пару-тройку кругов, щоб до звукову хоча б. Ти відстегнешся туди, а я туди. Головне не перепутати, бо воно зливається все. Можна взагалі дропнути туди, на індустріальний, якщо що. Бажано через лінію чекати на трамвай. Так, так. Теж бач, на третє коло заходив. На тобі отаку штуку. Чекай, я зупинюся. Все, дядя, рад був бачити. Давай.